Доброго дня. Ви знаєте, як це називається? А це називається «зроблю тільки не так, як мене просять». Оце те місце, оце це перехрестя, на якому збили дівчину. Про яке з 2009 року люди, які живуть у цьому мікрорайоні, у цих от частному секторі, приватному секторі, з 2009 року просять міську владу облаштувати ось тут перехід, намалювати зебру, поставити два знаки. Позавчора, позапозавчора, збили дівчину на цьому перехресті. При тому, що вона переходила через дорогу, ну нібито правила дорожнього руху це дозволяють. Але водії ж не знають правила дорожнього руху у нас, деякі водії. І ось трапляються ось такі дуже неприємні випадки. На щастя, дівчина жива. Люди просять зробити перехід. Ні, перехід ми робити не будемо, каже міська влада. І зробимо ось це. Оце називається у них тротуарчик. Тротуарчик буде йти отуди, повз цей забор, паркан. Виходити він буде на заїзд та виїзд з заправочної станції. Тобто люди, які вийшли з приватного сектору, повинні будуть пройти спочатку по тротуарчику, який буде ширину, я не знаю, може метр, дай Боже, якщо він буде метр. А далі крокувати входом, в'їздом і виїздом до автозаправної станції. Ну, подивимося, чим воно закінчиться черговий раз. Мені цікаво, коли вони намалюють зебру? Тоді, коли тут зіб'ють насмерть когось, чи як? До побачення. Скажіть мені, будь ласка, хто буде отуди отуди крокувати і переходити аж отам по зебрі? Оце діти будуть виходити ось звідси і будуть іти хто зна куди, щоб дійти до школи. Чудово.